Ось це вікно життя, в якому залишили дитину в онкопологовому відділенні 2-ї міської лікарні Тернополя. Зараз дитина у відділенні неонатального догляду. Її вага майже 3,5 кілограми. Зріст 52 сантиметри, розповіла медична директорка пологового Ольга Сидорчук. Каже, у вікні життя чергові лікарі знайшли дівчинку вчора близько 23-ї години. Черговий медичний персонал, який працював в відділі приймальному, було виявлено немовля в цьому вікні життя залишене. Воно було оглянуте доктором-неонатологом. Дитинка гарна, доношена, здорова. За словами Ольги Сидорчук, залишене немовля було замотане в ковдрочку. При ній були підгузки та суміш для годування. Розповідає, дівчинка лежатиме в пологовому щонайменше тиждень. Якщо її мати передумає, може забрати дитину. Завідувачка відділення Наталія Бадюк каже, сьогодні соціальні служби склали акт про залишену дитину і видали для неї бейбі-бокс. Там речі для догляду новонародженої. На перших порах у нас дитинка ніби забезпечена, але якщо є памперси, якщо є якийсь одяг, це не мусово, щоб він був для таких малесеньких дітей, можна принести. До нас чи в приймальне відділення, чи відділення неонатального догляду, ми будемо раді. Суміш ми їмо хумана одиничка. Соломія Струс, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. А, те, що було для тебе?